Керівник штабу Національного корпусу Хмельницької області Єгор Денісов пояснює, що донині обласній раді не визначилися, коли саме скликатимуть позачергову сесію. Сьогодні ми отримали тільки лист про те, що вона, ймовірно, буде збиратись. Коли дата, нічого немає чіткого визначення, ні дати, ні хто буде, чи буде вона взагалі, того, що, так як говорять, потрібно 43 депутати, прийде просто 42 депутати і буде знов перенесення позачергової сесії. Зараз така ситуація, коли ми не маємо права просто відстрочувати зібрання і приймати такі рішення, які стосуються безпосередньо державних інтересів, приймати рішення вже негайно. Перша заступниця голови обласної ради Неоніла Андрійчук пояснює активістам, не обрали точну дату проведення позачергової сесії, бо обирають день, коли може зібратися максимальна кількість депутатів. Тому ми маємо з'ясувати, в який день буде найбільша кількість депутатів, які зможуть під'їхати сюди. Дуже багато сьогодні їх у відрядження, і сьогодні вони не можуть бути присутніми на сесії. Буде опрацьована вся інформація, і тільки ми будемо бачити, що кворум вимальовується, буде скликана сесія. Сесія буде на наступному тижні. Так не ми, що деякі області вже визначили зразу в перший день. В нас двоє суток після звернення відповіді не було. Відповідь вже прийшла от зараз. Це смішно. Це екстрена ситуація в країні, дійсно. І може ви так то не розумієте? Ми, хто були в бойових діях, ми це розуміємо, як ніхто. Ви бачите, ми бачимо, наші вбиті, розвалені ті міста. Ми це бачимо своїми очима, до чого воно приводить. І оце от затягування часу, воно приведе дуже до поганих наслідків. За годину представники обласної ради телефоном узгодили з депутатами день проведення позачергової сесії на суботу 5 жовтня. Я думаю, що завтра ми зможемо прийняти рішення. Дай Бог. Я просто сподіваюся, що по тих даних, які в мене є, що завтра депутати з'їдуть. За кількість, яка необхідна буде для прийняття рішення. Далі активісти пішли до міської ради, там з ними спілкувався міський голова Олександр Семчишин. Завтра на 12-ту вже має бути скликана... І що, вони зберуть 45 депутатів? 43. Робити так, щоб перший вистріл, він завжди був 100%. Щоб їх було з 84 80, і щоб було 80 голосів. От тоді це нормально, і тоді це за Україну. Я вважаю, що в цьому випадку я маю зробити правильно. Я до кінця робочого дня сьогодні вам відповідь дам, чи в понеділок. Ну, я точно не буду в суботу-неділю, да? Бо я коли почув, що ви хочете на завтра, я відразу своїм дав доручення юристам подивитися, чи вона хоч законна, та сесія буде вихідний день. Вони ще зараз дивляться. За словами міського голови Хмельницького, у міській раді чергова сесія запланована на 9 жовтня о 10 годині. На ній планується розглянути питання звернення до президента стосовно формули Штайнмаєра. Як каже голова обласної спілки інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини Володимир Шрубковський, у міській раді питання проведення позачергової сесії залишається відкритим. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.